Усім привіт. Бачите, от як це можна не знімати. Я собі приготувала отак творожок з бананчиком і з медом. А ця красуня лежала в кімнаті, отам на сонечку грілася. Я тут думала, що втіхаря оце з'їм. Тільки ложкою клац. Я так намагалася тихенько, так намагалася тихенько. Але ж таки клацнула ложкою. І через 3 секунди воно вже тут підскакує. Все, давай жрати. Да, Катюня? Моя зайка. Да, да. Да. Ну, а що робити? Ну, почекай. Почекай. Ні, ну це ухо, це просто щось неймовірне. Все, чухаться, чухаться, не знімайте мене. Все, почухалось? Дивись в камеру отак. О, да. Дам, дам. Таки видурила в мене, отак. Смачно тобі? Ну і ладно, смачного. Оп. Ку-ку. Доброго ранку. Як ми прокидаємося? Отак. Так? Отак ми прокидаємося. Катюня, іди сюди. Катруся, іди. Давай. От гавнюля, а? Побачила камеру, все, пішла отам в ноги до мене, лягла і образилася. Все, і не хоче обніматися. Вона кожного ранку приходить до мене, тут притулиться, пообніматися. Ні, все. Це ж треба так не любити камеру, ну. Ну, ладно. От якщо пообніматися, собаку треба запросити, то покопати просити не треба. Просто копаємо. Просто копаємо, да? Ну, ще багато копати. Бачите, яка гора? Да, отака круча. Отака Кеті розкопки робить. Отак звідти вона копає. Отак, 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 кожного дня нижче, нижче. Да, буде, рівняємо це все. На, що така велика гора? Рівняємо. Пішли гуляти, там десь Ремі гавкає. Пішли. Кеті, Ремі там гавкає. Ремі там? Ой, підемо шукати бігом. Пішли. Кеті десь побачила Ремі, навіть м'ячика загубила. Ага, точно. Десь побігла шукати м'ячик. Ну так вона може м'ячика кинути, тільки якщо Ремі побачила. Зараз перевіримо. Давай, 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 біжи, неси. Точно, ну шапочка, отам бачу Наташу. Бачу Наташу. Шукати Ремі, шукати. Бігом, бігом, бігом. Ремі, привіт. Привіт, Ремі, привіт. Ти моя красива собака. Пішли до Наташі, пішли. Сьогодні всі збираються. От що таке ретрівер? Боже, ну це ж не собака, це ж чудо якесь. Ну, все. Лягає, обнімайте. Так, у нас Фунтик, Ремі. Ой, Кеті, та ти акула. Фунтик, Ремі і хто ще? Як її звати? Таші. А, Таші. Так, Таші. Ой, така красуня. Та, ага, воно ще прибігла. Забуваю, як звати, господі. Забуваю. Це Кеті з нею може поцапатися трошки. Ага, чара. Чара, чара, да. Чара. Ні, Кеті, міма. Ігнор, ігнор. Чара, міма. Да, да, да. Катюня, давай сюди, давай.
Ну, в общем, у нас сьогодні отака компашка. Доброго ранку. Отака в нас сьогодні компашка. Да, Фунтик, Чара, Дафі, Кеті, Ремі. А, Чара попрошайка. Привіт, Кеті. Ага, привіт, Кеті. Привіт, Кеті. Всі зібралися. Чара, привіт. Чара прибігла, дивіться, в мене попрошайка. Так, і тобі. І тобі. Да. І тобі, і Ремі, всім, да, всім, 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 все. Все, всім дала, всім дала, всім гулять, все. Всім гулять, все. Да, все, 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 всі бігать. Бігать, бігать, ви сьогодні зібралися, дивіться, як класно бігать. Давай, давай, давай. Хазяєва язиками почешуть, а ви побігайте. Кеті, та не гавка, нічого не чуть. Давай. Давай, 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 доганяй, да Ремі, шукай Ремі, шукай. Шукай Ремі. Бігом. Ну, в общем, у нас сьогодні весело зранку. Ранок вівторка. Що це за така покупана гарненька собачка? Ніхто не знає, що це така чистесенька собачка. Покажи, покажи лапку, дай лапку, дай. От така чистенька, мокра ще, але чистенька. Ми прийшли з вулиці і вирішили, що треба шампунем помити лапки, щоб були такі білесенькі-білесенькі. А я варю собі ранкову каву. Ось так. Давай, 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 давай. Давай, давай. Ану, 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 ану. Оп! Клас. Отака в мене чашечка кави. І довбана тривога. Ой, щось кашлюю. То, Кеті, я з тобою гуляла, змерзла, тепер підкашлюю. Така чиста собака. Подивіться, яка чистесенька. Боже, аж голуба. Така чиста, да? Не просто біла, аж голуба. Ти моя зайка. Зараз поп'ю каву, потім тобі ще щось дам. Перевіряємо, що тут у нас. Квіти стоять класно. Найчистіша собака з білесенькими лапочками. Бачите, якими білесенькими? Так, вже нажралася і уляглася. Я попила каву. І що я вам хочу сказати? Сьогодні таки ж в мене в планах оце все домивати. І я це зроблю. Точно зроблю. І це все теж помию. І жалюзі відкручу. Так, а зараз я поливаю квіти. І трошки в мене такий пізній завтрак. Але ж я зараз буду готувати собі італійську, ой Боже, як же ж називається, зараз згадаю. Так, в общем-то, яєшню. От, і звісно, будемо готувати це з вами. Так, цю я вже полила, як бачите, вони там ото нормально всі прижилися, квіточки, все в мене тут хорошо. Все хорошо, зараз ще полью трошки. А чого в мене такий пізній сніданок? Тому що ми ж з Кеті трошки під'їли зранку. Так, я вже все перемила, все розкладаю. Все по місцям. Отак. Так, ми трошки під'їли, бо зранку ж ми з Кеті їмо кожного ранку. Ось, бачите, ми кефірчик. Я це новий залила. А кефірчик ми п'ємо, це ж грибочок. З насінням льону. Ну, ми бахнули по стаканчику та й пішли гуляти. Кеті, правда, вже після цього ще поїла. А я попила каву з оцими цукерочками, з отакими смачненькими. І тепер буду готувати буду. Зараз покажу, що будемо готувати разом. Я вже все підготувала. І мені дуже подобається назва. Італійська фрітата. Треба було на 5 яєць. Я спочатку приготувала все на 5 яєць, а потім полізла в холодильник, а в мене їх 2. Так, я змазала оцю формочку. Вона в мене скляна.
Все, ще раз. Гірчична олія в мене, бачите. Духовку розігріваємо. Розігріваємо на 180 градусів. І все це ми туди на 15 хвилин будемо відправляти. Зараз сюди. У мене на 2 яйця, тому це ж, звісно, це все не піде. А чого я це все затіяла? У мене оце ж, понімаєте, капуста ота. Брокколі. Бачите, трошки пожовкла. Я за неї забула. Як я могла забути? Це вообще для мене це уму непостижимо. Вообще. Ось вони, 2 яйця. Тепер ми трошечки солимо. Отак от. Я ж люблю солоненьке. Так, тепер трошечки перчиком. Таким. Тут різні перчики. І кидаємо туди оцю капусточку. Отак, декілька. Ну, я ж планувала на більше, я вже казала, да? Але ж, ну, не хочеться мені вже бігти за яйцями. Я не збиралася з'їсти зразу 5-6 яєць, ні. Хоча я могла б. Ну, отак, десь, може, ще одну кину ще. Я ж це люблю, то я ще кину одну. Отак. А тут десь кинемо. О. Так, тепер помидорчики теж отак от покидаємо трохи. Помидорчиків багато не буває. Отак от зробимо. Нормально? Нормально. Так, і перчик. Перчик у мене був морожений. Я його трохи розморозила. Так, рівномірненько. Так. О, духовочка вже готова, бачите? Пищить. Отак, рівномірненько розкидала перчик. Тепер цибулька. Зверху цибулькою отак. От я цього всього кидаю багато. Бачите, тільки 2 яйця, я вже стільки всього накидала. Бо я це все дуже люблю. Оцю всю зелень, оцю цибульку. Це мені все дуже подобається. Так, цибулька ось ще. Ще ось повипадала в мене цибулька. Так, і ще. І ще отак укропчику. Отак от. О, ох і краса. Ну і звісно, яка італійська страва може бути без чого, скажіть? Без сиру. Отак притрусила зверху сиром. І в духовочку на 180 градусів. На 15 хвилин. На 15 хвилин, бачите, 180 градусів. Отак. Засікаємо час і готуємо. Ну, а поки там готується фрітата, я всю капусту, яка була у холодильнику, і брюссельська, і білокачанна, і брокколі, все сюди скидала, отак. І зараз я це все протушу. І ще в мене буде 2/4 курячі нам з Катюнею. Вони будуть відварені. Але ж ось у мене ще залишилося, бачите? І буде воно, як сказати, курка з овочами. В общем, овочі, ще раз овочі. Це все тушимо. 15 хвилин пройшло. Достаємо. А, яка краса. Ну, як завжди. На вигляд дуже класнюче. Я навіть не буду нікуди перекладати. Буду їсти прямо звідси. Тільки хай охолоне, бо я ж не можу таке гаряче їсти. Чекаємо, поки охолоне, в мене є що робити, мені там треба вже помішати. Чекаємо. Все, довела до смаку. Теж дуже смачно. Не трошечки, не гірше, ніж ота італійська яєшня.
Ні, то дуже смачно. Але і це дуже смачно. Ну, капуста – це взагалі завжди смачно. Та ще й стільки всього там. Ой, там капуста пекінська, капуста білокачанна, брокколі, цей, господі, перець жовтий, не червоний, а жовтий, ну той, що вже був. І помидори, морква, цибуля. Ну як це може бути несмачно? Така в мене буде вечеря. Там в мене ще, бачите, що там розмерзається у ті четверті. Вони будуть варитися з морквою. І де? Іде оця. От. Оце все буде варитися. А, і ще цибуля. Ще цибуля. Так, це все буде. Ще це все буде варитися. Теті бульйончик. Та й курочки трохи дістанеться. Дістанеться. Їй спробуй не дай, вона видере. Так, продовжуємо працювати. Продовжуємо. Саме так закінчується мій блог. І я думаю, що наступний блог почнеться саме так. Усім привіт! І що я тут далі мию, так? А зараз всім пока! Не будемо мені заважати, бо мити і мити. Ой, і ще оце все віддирати, тут же все поклеєно, мама моя дорогая. Все. І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна.